78-й день війни. Ворог знову обстрілює Криворізький район. Бив з ураганів по Великій Костромці та Зеленодольську. Рятувальники повідомляють, зруйновано об'єкт енергетичної інфраструктури. На жаль, є один загиблий. Це працівник підприємства. Ще одну людину поранено. Під удари потрапила Зеленодольська громада. Ворог бив з ураганів. Влучення сталися у Велику Костромку та Зеленодольськ. Зруйновано об'єкт енергетичної інфраструктури. В час обстрілу люди саме прямували на роботу. На жаль, є один загиблий, і це працівник підприємства, та одну людину ще поранено. У Великій Костромці ворог здійснив обстріли по околицям. Там внаслідок обстрілу ніхто не постраждав.